Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Це у нас фурла. Ось такі святкові сумки. Дуже все гарно виглядає. Вікенд Макс Мара. І я трохи показалась. Дивіться, що продається зараз. Я знаходжусь в Ocean Plaza, ось таке пальто, монохромний лук такий, camel, дуже гарно, сумки такі цікаві. Дуже люблю цю марку, достойно все виглядає так. Широкі штани, зараз в моді широкі штани, і кльош, і заужені, скіні, які хочеш. Прямі, звісно, завжди в моді. Трикотажні костюми ще не виходять із моди, так що носіть із задоволенням. Дуже гарний магазин. Ось така гарна одежа, все так розвішено, акуратненько. Ви знаєте, ціни Макс Мара, просто покажу вам, який є асортимент. Цікаві світорочки такі. Такі конфетки. На скидках є товари бежево-зелене, синьо-червоне, різні кольори. $23,000 такий. $22,000 куртка коротка. Цікава така одежа тут. Не знаю, мені потрібно пальто на зиму. Не знаю, що вибрати. Порадьте, будь ласка. Ось тут такі пальто теж цікаві. $17,800. $22,000. Темно-синя. Ось така цікава Макс Мара. Біряла я куртки, дуже гарні. Думаю ще над ними. Сандро. Ось така яскрава вітрина у них. Зодіак, Вольтаї. Ще довго у нас будуть святкові вітрини, так що привикайте. Скидки йдуть 50-30%. Ось така одежа гарна тут продається. Французький бренд. Яскраво все так. Ось який тут бренд прикольний.
Ізраїлу. Пальто. Дякую. Ось. Кашемір гарні. Є костюми просто, кардигани окремо або светри. Навіть є пуховики. Ось такі є цікаві моделі. Ось так от з брючками. Ось такі світленькі. Трикотаж прикольний. І кольори теж. Ральф Лорен. Прикольний тут магазин. Дуже гарне оформлення. А зараз особливо святкове. Дівчата йдуть за покупками. Мені подобається принт з цими ведмедиками. Ось такі є ще. Дивіться, який крутий в окулярах. Ось такі світленькі. 19 800. Ну, приблизно в такій ціні. І інші товари. Дивіться, яка гарна вітрина тут. Цікаво. Дуже красиво. Якісні, прикольні товари. Дуже гарно. Hugo Boss. Ось така вітрина тут. Теж класна марка. Багато чого цікавого продається тут. Наприклад, тут куртка коштує 11 990 чоловіча, ось така. А жіноча куртка коштує 18 тисяч гривень. Ось такі светри. Дуже прикольна, модна одежа. Фуксія, як яскрава дивіться, яка. Друзі, бажаю всім миру і добра. Бувайте здорові. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, вподобайки. Слава Україні! До перемоги крокуємо! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока!